Цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради громадяни. Повітряна тривога, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах, продержте інформацію, повідомте сусідів. Візьміть із собою засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю. Допоможіть людям похилого віку та хворим. Якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості, дотримуйтесь порядку, за будь-яких обставин не піддавайтеся паніці. Уважно слухайте наступні повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради та органів цивільного захисту місцевих органів влади. Повторюю, громадяни. Повітряна тривога.